Шептицький, митрополит Андрей, граф Шептицький, належить до тих унікальних особистостей, які яскраво відображали власну епоху, вміли впливати на її становлення і водночас робили цікаві прогнози на майбутнє, якими нам варто користатися і нині. В чому особливість митрополита Андрея, графа Шептицького? Чим унікальне його світобачення, його філософське осмислення буття? Шептицький формувався з двох знатних родин, які гідно презентували культуру українську, культуру польську і склали цікавий слов'янський метапростір, в якому поєдналися впливи Східної Європи та Західної. В цьому ж просторі та об'ємі в стані діалогу перебували дві християнські конфесії – католицька та православна, а з часом набирала сили і греко-католицька конфесія, лідером церкви, котрої і став митрополит Андрей. Як він зумів пройти етап власного самоусвідомлення та самовизначення як індивідуальність? Важливим було те, що він короткий період був військовим, він здобув статус доктора права, вчився в Богословському університеті. І дуже важливо є те, що він здійснив мандрівку в Київ, в Москву і познайомився з багатьма цікавими особистостями, з якими спілкувався і які доленосно вплинули на його подальший розвиток. Зокрема, такою особистістю був відомий філософ, філософ, який презентує як російську, так і українську культуру, Володимир Соловйов. Володимир Соловйов, який був спадкоємцем ідей та роду Григорія Савовича Сковороди по материнській лінії, який продовжував розробляти філософію серця, кордоцентризм і проповідував екуменізм, проповідував можливе єднання католицької доктрини з доктриною православною. Кажуть, що Володимир Соловйов перебував під впливом українського мислителя Памфіла Юркевича, який очолив відновлену кафедру філософії та філософський факультет в Москві і своїми лекціями спричинив саму переміну у долі Володимира Соловйова, який вирішив стати священником, богословом, почав писати богословські праці. Правда, тодішня Росія забороняла друк тих праць, і вони виходили за кордоном в німецькому, французькому перекладі. Митрополит майбутній, граф Шептицький, настільки перейнявся тою бесідою, що вирішив себе зреалізувати на духовній дорозі. Він засвоїв істину англійського філософа Френсіса Бекона, який казав, людина переходить через фазу дитячої легкої віри, перейти може у фазу зневіри та богоборства, але з часом набирається духовної сили та волі стати світлим віруючим, сильним віруючим, незламним віруючим. Він ж любив цитувати впродовж свого життя в своїх проповідях, в своїх лекціях студентам, семінаристам, а загалом широкому загалу про те, що людина, яка мало знає наук та мало знає філософії, схильна заперечувати існування Бога. А та людина, яка багато володіє науками та глибоко знає філософію, розуміє, що таке Бог, як абсолютна ідея. І тут він перегукується з вченням великого німецького філософа Георга Фрідріха Вільгельма Гегеля про те, що
абсолютна ідея керує як світом матеріальним, так і світом духовних цінностей. Абсолютна ідея – це гідне перетворення думок та родових понять у тілесні форми і водночас тілесних форм шляхом розпредмечення ми набираємося мудрості абсолютної ідеї. Отже, європейська філософія суттєво впливала на формування світобачення Андрея Шептицького. Андрей Шептицький цікавився, як світогляди слов'ян взаємодоповнюють одне одного, як формується світогляд українців, як формується українське світобачення. І побачив в ньому дуже багато близького, рідного йому, побачив те, через що він перейшов як особистість у складному шляху власного духовного росту, власного самозаглиблення, власного ідейного самоутвердження. Такою першою ознакою, яка була йому дуже близькою, є світоглядна толерантність та синкретизм. Це здатність не тільки відхиляти чуже, а вміти елементи чужого перетворити у власне і в такий спосіб збагатитися. Отут українська культура, польська культура, культура Балтів, те, що проповідували окремі інтелектуали в тодішній імперській Росії, можуть скласти нову якість. Та якість, яка допомагає людині піднятися, розгорнути власні крила і стати гідним продовжувачем і реалізатором справи абсолютної ідеї, тобто Бога. Це Шептицькому підходило як мислителю. Друга ознака, яку він розвивав в собі і пропагував серед широкого загалу не тільки вірян греко-католиків, а загалом всіх людей, це екзистенційна спрямованість. Спрямованість на внутрішній світ людини, захист внутрішнього світу людини, опіка його переконань. Шептицький захищав та розвивав власні переконання, вчив захищати і формувати їх, тих, що спілкувалися з ним, як в колі близьких осіб, так і тих, хто слухав його проповіді, настанови, читав його звернень. Ще одна дуже важлива якість, яка характеризує світобачення Шептицького, це персоналізм. Його сутність в тому, що попри загальнонародні, загальноцерковні, загальнодержавні інтереси, персоналізм передбачає збереження статусу солідної автономії окремої особистості. Вона гуртує свій духовний потенціал, інтелектуальні зусилля на те, щоб складати власні програми, але ці програми працюють на програми широкого загалу, на програми церковної доктрини. Шептицький був одним із тих, хто розумів прекрасно, що церква, її вчення не можуть зупинитися на давніх настановах як перших християн, так і часів середньовіччя чи часів відродження просвітництва, наступила нова ера. Шептицький робить звернення квестії до народу, робить звернення до молоді, де пропагує наступні принципи, які стають канонами його вчення. Перший – принцип ненасильного розвитку та втручання у суспільний світ та у світ природи. Особливо тоді, коли молодь почала захоплюватися терором, тоді, коли насильство почало брати верх у політиці, Шептицький застерігав.
ніколи не зробиш доброї справи, якщо твої руки будуть брудними, а тим паче будуть в крові. Квестія про працю. Не тільки молитвами, не тільки служіннями та літургіями ми досягаємо спасіння. Спасіння ми досягнемо тим, що своєю працею піднімемо весь суспільний загал, вплинемо на всі суспільні верстви і покажемо, що реалізація Божої ідеї – це творення нових форм у світі природи та у світі духу. Отут митрополит Андрей є близький до реформаторів. Тут митрополит Андрей формує новий образ світу. Взамін старому двочленному, двосуб'єктному світу, який характеризував католиків та православних, світу, в якому була сакральна складова і була профанна складова, світу, в якому досягти спасіння можна було тільки шляхом воцерковлення або наближенням до церкви. Все решту не давало прямої дороги до Бога. Був запропонований так званий трьохчленний світ, де між сакральним та вульгарним або профанним постала велика зв'язкова ланка так званого секулярного, цивільного. Власне, секулярне, цивільне казало, якщо ми виробляємо своїми зусиллями, своєю щоденною наполегливою працею продукт для інших, то ми служимо Богу, тому що ми забезпечуємо всіх статками, які будуть запорукою стабільного, сталого розвитку, які ніколи не будуть проповідувати насильні способи розв'язання суспільних проблем. І недарма ті держави Європи, які пройшли через реформацію, сформували нові суспільні відносини, нову суспільну структуру. Реформатори сказали, шлях до Бога є не тільки через молитву, не тільки через пости, не тільки через монашу покору. Шлях до Бога є через щоденну наполегливу працю, коли людина в трудовій аскезі здобуває спасіння. Недарма Макс Вебер, характеризуючи особливості європейського устрою 18-19 століття, написав працю, яку ми дуже шануємо, «Протестантська аскеза як основа капіталізму». Протестантська аскеза – самообмеження, яка дає змогу суспільству розвиватися, багатіти, дає змогу стирати протиріччя між різними верствами, між різними особистостями. Тому митрополит Андрей у тих зверненнях казав, давайте обробляйте землю, шануйте свої господарства, виробляйте молочну продукцію, вона буде затребувана. І за дуже короткий час з його ініціативи постав маслосоюз. Продукцію, якого цінували не тільки в Галичині, а її закуповували і вивозили на Захід. І вона мала успішні конкурентні якості. Отож, митрополит Андрей пробував з'єднати небесне, духовне з земним, з практичним. Митрополит Андрей був гуманістом. Він казав, нема такого народу, який є чимось винним перед Богом. Коли формувався антисемітизм, він давав відкриті звернення і казав, я не бачу у інших релігіях чогось такого, щоби перечило і нашому християнському тлумаченню Бога. Отож, Шептицький заклав фундамент
майбутнього міжконфесійного діалогу між юдаїзмом і християнством, між християнством та мусульманством. Дуже складний час Першої світової війни митрополит Андрей пережив як патріот, як натхненник, недарма, який казав, що захищати рідну землю є святою Божою справою. Тому він і був арештований російськими окупантами, вивезений, перейшов через тюрми. От. І тільки тоді, коли в Росії спалахнула лютнева революція з ініціативи тодішнього міністра юстиції Керінського, митрополита звільнили, і він знову повернувся до рідного Львова. Цікава, звитяжна позиція митрополита Шептицького і в часи Другої світової війни. Він побачив ті знущання, які чинить німецька окупаційна влада, і навіть кілька разів сказав, більшовицькі репресії, які були на нашій землі, вони подібні до репресій нацистських. В чомусь одні перевершують інших, але обоє політичних платформ, обі влади не сприймаються Богом. Тому ми повинні бути і протистояти їм. Він був єдиним священнослужителем, тим паче такого високого рангу, голова Української греко-католицької церкви, який звернувся до Папи Римського і до Гімлера з тим, аби зупинити репресії над євреєм. Він сам переховував і давав вказівки своїм священнослужителям захищати євреїв, забезпечувати їх харчами, теплом, одежею. І на завершення війни, коли доповідали лідерам Третього Рейху про таку діяльність митрополита Андрея графа Шептицького, вони відповідали: графа Шептицького ми би стратили вже, але митрополита Шептицького ми не можемо стратити, тому що він має велику підтримку як серед рідного народу, так і серед інших народів. Тому ми схиляємо голову перед особистістю митрополита, перед його баченням майбутнього, в якому всі проблеми між людьми вирішуватимуться в стані діалогу, в якому не буде нетерпимості. І папа Іван Павло ІІ, який війшов в історію церкви як реформатор, багато послуговувався ідеями Шептицького. Толерантність, вміння виходити на спілкування з людьми, які мають протилежний світогляд, вміння пропонувати програми та ідеї, які будуть сприймати не схожі люди. Поєднати схожих людей не є великою проблемою, але великим завданням перед людством вміти знайти спільне серед різних людей, серед людей різних вірувань, різних культур, різних етнічних особливостей. Шептицький це вмів робити. І ми повинні продовжувати його гідну справу. Кордоцентризм або філософія серця Григорія Сковороди – це було щось нове для 19 століття, бо в першій половині його пам'ятали тільки українці. Портрет Сковороди був на стіні разом з портретами Матері Божої та Спасителя Ісуса Христа в українських родинах. А тут вустами та діяльністю Памфіла Юркевича було сказано, людина може досягнути успіху у раціонально-логічній діяльності у сфері строгої науки тільки тоді, коли вона зберігає здатність вчуватися в проблеми світу, коли вона на рівні емпатії переймається тим, чим живе все живе, тим, чим живуть люди. І навіть, як пізніше скаже Вернадський,
і неорганічна природа теж живе, її теж треба шанувати. Ми би не мали екологічних проблем, екологічних катастроф, якби зреалізували концепцію кордоцентризму, філософію серця. Філософію серця добре розумів митрополит Андрей Шептицький. Тому, навчаючи в школах, до речі, він заснував багато шкіл, де вперше почали викладати українською мовою. Він казав, строгі науки треба подавати учням разом з вмінням пізнавати мистецтво, пізнавати високі естетичні категорії, формувати власні почуття, формувати чуттєвий рівень сприйняття світу. І коли оцей чуттєвий рівень сприйняття світу поєднається з раціонально-логічним, ми отримуємо гідний продукт. І цей продукт є достойний Божому провиденню. Шептицький це вчив, тому що сам вмів так робити.